Вітаю! Мене звати Катерина. Сьогодні я хочу запропонувати вам методику гру, яка допоможе створити атмосферу підтримки та довіри у класі. У світі її використовують і називають по-різному. Дорослий варіант гру «Підтримка» склали психологи Алла Чугуєва та Станіслав Раєвський. Ми адаптували її для дітей під назвою «Підтримай мене». Пропонуємо розглянути докладне саме цей варіант. Гра «Підтримай мене» сприяє розвитку емпатії і довіри дитини, допомагає їй зрозуміти, як можна підтримати іншу людину без образ і порушень особистих кордонів. У грі не може бути правильних чи неправильних відповідей, а також оцінок за таку діяльність. Тому що це лише тренінг, де ми можемо спробувати різні ролі і форми колективної та особистої взаємодії. Це важливо розуміти дорослому, який пропонує дітям гру. Його роль – стежити, наскільки дитячі пропозиції добрі і щирі, позбавлені образ і зверхності. А в разі потреби – допомогти дитині сформулювати думку та доповнити її без критики і знецінювання. Щоб встановити певні правила, можна розповісти дітям перед грою притчу про Сократа і три сита. З нею ви можете ознайомитись у додатку до відео. Ця притча вчить подавати правдиву, добру та корисну інформацію. Під час гри потрібно допомагати дітям розбиратися у власних порадах. Наприклад, показати можливі елементи засудження, запропонувати інші варіанти. Користуйтесь фразами «Мені здається, що це може образити твого друга, якщо ти таке йому скажеш». Або ж «Давай підберемо інші слова, які допоможуть йому зрозуміти, що ти співчуваєш, а не засуджуєш його». Перейдімо до самої гри. Інструменти гри – це набір карток двох типів. Перший – з типовими ситуаціями, які можна сформулювати під конкретний запит класу чи групи дітей. Другий тип – кольорові картки з типами підтримки. Синій колір визначає інтелектуальну, помаранчевий – емоційну, а зелений – підтримку дією. Хід гри. На початку гри ведучий вчитель чи психолог пояснює, що існує три види підтримки, які ми можемо запропонувати людині, і просить подумати, які це види. За допомогою ведучого з'ясовується, що це інтелектуальна, емоційна та підтримка дією. Учитель пояснює їх і наводить приклади. Інтелектуальна підтримка – це порада, яка допомагає побачити ситуацію з іншого боку. Вона виявляється у запитаннях до людини під час розмови. Вони допомагають прояснити ситуацію, осмислити те, що відбувається, і те, що залишається поза увагою. Це також може бути пропозиція звернутися до когось із цією проблемою. Наприклад, людина потребує підтримки в тому, щоб помиритися з другом. Можна запитати, а що стало причиною вашої сварки? Це допоможе зрозуміти, що причина не варта образ і помиритися буде легше. Емоційна підтримка – це співчуття і рефлексія. Тобто це можливість озвучити свої почуття щодо конкретної ситуації, обговорити емоції і способи з ними впоратися. Наприклад, дитина скаржиться на те, що отримала погану оцінку і дуже засмутилась. Тут можна висловити щире співчуття та бажання допомогти виправити оцінку. А це вже буде третім видом підтримки – дією. Підтримка дією може виявлятися як реальна допомога, де людина буде діяти разом з тим, хто озвучив цю проблему. Це може бути навіть тілесна підтримка – обійняти людину, побути разом з нею у важку хвилину. Як же відбувається сама гра? Учасники в колі по черзі беруть картки з ситуацією, зачитують її від свого імені і намагаються увійти в роль людини, яка потребує підтримки. Інші гравці випадковим способом обирають картку з видом підтримки – синю, зелену чи помаранчеву. Ведучий пояснює, який колір відповідає якому типу підтримки. Ці гравці повинні надати підтримку з озвученої ситуації саме того типу, який дістався їм на кольоровій картці. Тому, хто просить допомоги, варто нагадувати дякувати всім за їхні дії в кінці кола. Відразу потрібно обговорити, який вид підтримки сподобався і підійшов найбільше гравцеві з ситуацією. Також слід дати колективний зворотний зв'язок кожному, хто підтримує, наскільки вдалося впоратися з конкретним видом підтримки.
Завдання ведучого під час такого обговорення – навчити гравців давати зворотний зв'язок у парі. Тобто дещо здалося ефективним, а де я зробив би інакше. І пояснити як. Гравці не повинні ображати і критикувати одне одного. На заключному етапі гравцям можна відпрацювати ті види підтримки, які виходять у них не дуже вдало, але треба стежити за часом, щоб гра не набридла. В кінці можна згадати реальні випадки з життя, коли надана підтримка була ефективною і допомогла впоратися з проблемою. Варто згадати, хто і як саме допоміг. Можна записати ті фрази, які були найбільш вдалими у грі. Зі свого досвіду зазначу, що гра може бути хорошим діагностичним інструментом. Ми не тільки формуємо у дітей навички підтримки одне одного, а й бачимо вже сформовані. Іноді їх викривлює середовище, в якому виховується дитина. Це привід та тема для обговорення ситуації з родиною дитини. Після гри ведучому варто в довільній формі озвучити такі важливі висновки для дітей. Перший. Ситуації, які трапляються, можуть траплятися і в інших дітей. Ніхто не самотній у своїх проблемах. Усім може бути складно взаємодіяти з однолітками, батьками і вчителями. Другий. Існує декілька можливих варіантів підтримки – словом, порадою та дією. Усі люди різні і часто потребують різних видів підтримки, але варто знаходити індивідуальні способи, які допомагають конкретній особі, підтримують її. Я вірю, що ця гра допоможе і вам налагодити стосунки в дитячому колективі і попередити прояви булінгу та зневаги. Беріть і робіть!